У американському штаті Пенсільванія кіт по кличці Бейбі подружився з бородатою ящеркою Чарльзом. За словами господині тварини Шейнені Марч, вона хвилювалася, що її вихованці не знайдуть спеціальної мови і не зможуть ужитися в одному будинку. Однак вони стали приятелями і проводять багато часу разом. 21-річна американка регулярно публікує в своєму акаунті в соціальній мережі Instagram знімки, на яких видно, як Бейбі і Чарльз сплять в обнімку, разом грають або їдять. Євробачення 2017 на НСК Олімпійське може побити рекорди за кількістю глядачів. Про це на своїй сторінці у Фейсбук написав Ігор Жданов, міністр молоді та спорту України. Зазначається, що за підрахунками служб стадіону, арена зможе містити понад 40 тисяч глядачів, що стане рекордом для Євробачення. Жданов повідомив, що технічна можливість провести у 2017 році міжнародний конкурс естрадної пісні Євробачення у Національному спортивному комплексі «Олімпійський» в Києві існує. Він також додав, що Євробачення стане шансом показати, що Україна – це Європа. Фотограф Кріс Старінг зробив фотографії покинутого в'єтнамського аквапарку «Дюзе Хей Тєн», який закрився близько 10 років тому. За цей час його територія занепала і заросла деревами. На момент відкриття у 2004 році атракціон був ще недобудований. Незабаром він занепав та був покинутий. Його обивателями стали лише крокодили. Єдина небезпека, яка вам може загрожувати при відвідуванні таких об'єктів – здичавілі або сторожові пси. На щастя, в цей раз мені пощастило від них втекти, говорить сам фотограф, який фотографував цей аквапарк.